Всім привіт! Ми знову прийшли в ліс. Як ми і планували, повернулися сюди через 3 дні. Ті опеньки, які були манюсінькі, вже виросли до таких нормальних розмірів. Вони ще молоденькі. Якраз те, що нам треба. Збираємо. Ой. Я зараз хочу показати, які ці опеньки гарні. Такі молоденькі, товстоногі, ідеальні, дуже гарні. Ми не можемо дійти до свого місця, там, де опеньки ми збираємо, бо, подивіться, вони тут скрізь. Просто так ідеш по лісі і скрізь опеньки. І це ще навіть не якась місцинка. Пеньок теж обліплений. Цей пеньочок ми бачили 3 дні тому. Мабуть, там були тільки оці опеньки такі більші. Він прямо тут коло стежки росте. І ніхто, крім нас, їх не знайшов. Я не знаю, що сказати, бо ми зайшли не знаю скільки, але ми ні разу ще не зупинялися. Ми все збираємо, збираємо, збираємо. Вони такі малесенькі, їх так багато. І ми ще навіть не дійшли до того місця. Акуратно, опеньки! Ладно, ступив вже на один. Ми ще навіть не дійшли до того місця, на яке ми планували. Тут, не знаю, мені здається, воно важить як наш кіт, або й більше. Тут 5 чи 6 кілограмів малесеньких грибів, які ми збирали. Просто, я не знаю, за півгодини чи скільки часу пройшло. Ми не розгинались, просто так збирали, збирали, збирали гриби. І тут ще знайшли такий пеньок. Це просто нереальне щось. Ой. Що це? Весь обліплений малесенькими грибочками. Ми постараємось тримати себе в руках і не зібрати цих малявок, а залишити їх ще через кілька днів.